Український рух «Євромайдан» став одним із трьох фіналістів премії Сахарова за свободу думки. Разом із азербайджанською правозахисницею Лейлою Юнус та лікарем із Демократичної Республіки Конго Денісом Суквега. Трьох претендентів обрали в Європарламенті. Представлятимуть «Євромайдан» журналісти Мустафа Наєм і Тетяна Чорновол, співачка Руслана Лежичко та активістка Єлизавета Щепетильникова. Лауреата премії оголосить вже 16 жовтня.